Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події четверга в деталях від наших журналістів. Чоловік з Дніпра загинув під час відпочинку у Греції. У Кривому Розі Ланос врізався в вантажівку. Загинуло дві людини. Православні готуються до яблуневого спасу. Чоловік з Дніпра загинув у Греції. Він та його дружина були серед 20 пасажирів корабля, в який врізався швидкісний катер. Подружжя направлялось до екскурсії на острів Моні. Жінка з травмами перебуває у місцевій лікарні. Їхні друзі та знайомі збирають гроші для поїздки батьків до Греції. Деталі у наступному сюжеті. Рятувальники Греції розбирають рештки корабля. На ньому туристи їхали на екскурсію в бухту на острові Моні. Відзіткнення і швидкісним катером човен майже розірвало навпіл. 36-річного Євгенія і 28-річну Настю Чередник їх мами готувалися зустрічати у суботу. Подружжя попросили бабусь побути з онуком, щоб тиждень відпочити в Греції. Про нещастя мамі Насті повідомила подруга доньки. Незабаром з рейсою ПАК зв'язався і консул України в Греції, і сама донька. Жінки не припиняють плакати, триматися на ногах допомагають заспокійливі та онук. Дзвонила, давали телефон їй. Ну, вона напічкана уколами була, звісно. Вона навіть не знає, що током з нею произошло. Ну, як ми вже знаємо, зі слов консула, їй відрізала ногу, висіла на цих, на тканях каких-то. І порвані ж, зрозуміло, що обрізані були ці, господи, сухожилі артерії. В общем, артерії встановили. Ногу как-то пришили, а и сегодня перевели с реанимации в отделение интенсивной микросвитой терапии. Жінка розповідає, зі слів доньки все відбулося миттєво. Останнє, що вона пам'ятає, як їх човен на величезній швидкості влетів катер. Мати Євгена Чередника каже, поки не може повірити, що сина більше немає. Ми як во сні, тому що думаєш, може завтра проснемося і буде все по-другому, все буде так, як було. Настя та Євген побралися 2 роки тому. Їх сину – рік. Маленького також звати Євген. Наразі друзі та знайомі подружжя збирають гроші для поїздки батьків до Греції. Рідні хочуть забрати додому доньку з лікарні та загиблого сина. Олена Медалюк, Наталія Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. Смертельна ДТП у Кривому Розі. О 2-й годині ночі автомобіль «Ланос», в якому знаходилось 6 чоловік, на швидкості врізався у вантажівку. 2 пасажирів загинули, ще 4 забрали швидкі. Одна з них, 19-річна дівчина, впала у кому. За інформацією поліції, водій легковика був п'яний, це підтвердила і медична експертиза. Алкоголь в його крові перевищував норму у 10 разів. Через сильний удар машину зім'яло, постраждалих діставали з неї працівники МНС. Нова жертва декомунізації у Дніпрі – пам'ятник комсомольцям, що на Соборній площі пропонують знести. З такою ініціативою виступив народний депутат України Андрій Денисенко. От тільки ідею цю підтримали не усі. Що символізує монумент та як ставляться до його демонтажу городяни, розкаже Христина Темченко. Пам'ятник забутим тигипчатам в акурат поруч і безславно з комуніженим Леонідичем, будинком комсомольської слави. Скільки ж їх ще? Цих потерчат криваво-каламутних вод дрифує серед нас, тягнучи назад на глибину. Прошу Борис Філатов і Михайло Лисенко вважати це офіційним депутатським зверненням. Якщо потрібна допомога, при демонтажі організуємо. Таку заяву народний депутат Андрій Денисенко розмістив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Мова йде про пам'ятник комсомольцям. Мовляв, про цей залишок комуністичного минулого всі забули. Та деякі дніпровські активісти проти знесення монументу. Його вони називають витвором мистецтва. Нельзя этого сегодня допускать. Мы снесли идола Ленина, мы снесли второго идола Петровского. Теперь давайте и до этих идолят дойдем. То есть уже получается, а мы говорим, тогда давайте с нас носите, потому что здесь даже из присутствующих подавляющая часть носили комсомольские, еще октябрятские все атрибуты, давайте нас тогда сносите. Если мы разрушаем эти произведения, то мы лишаем потомков памяти.
Пам'ятник був встановлений на площі Соборній 6 років тому. Він символізує мужність і героїзм молодіжного руху 1918-1991 років. Головний заклик скульптури – бути помічниками у будівництві комуністичної держави. Сучасні історики інтерпретують значення цього монументу та діяльність самих комсомольців дещо по-іншому. Молодь брала участь, наприклад, активну участь під час воєнного комунізму. Допомагали Червоній армії боротися проти повстанського селянського руху. Тоді це 18-21 рік. Потім комсомол використовувався під час колективізації, активно був задіяний під час Голодомору 32-33 рік, тому що це, повторюю, була найактивніша частина тоді молоді. Чи варто зносити пам'ятник комсомольцям? Думки городян розділилися. Я за. А чому? Тому що, якщо декомунізація йде, треба все вбирати. Да. Мне кажется, что если памятник кому-то когда-то поставили, то чаще всего за что-то. Комсомольцы, допустим, они были отличными ребятами, как мне кажется. Это было замечательное молодежное движение в Советском Союзе. Историки пропонуют компромисс – перевести скульптуру до музею. Так и память про коммунистичное минуле збережеться, и закон про декоммунизацию будет выполнено. Христина Темченко, Євген Дрозд. Деталі. Жителі Дніпра почали збір підписів до Національного антикорупційного бюро України. Ініціатори – мешканці Соборного та Індустріального районів. Справа у тому, що за рішенням міської ради їхні будинки двічі передавали з балансів ЖРЕПу на баланс жилсервісів 6,15. Люди проти такого рішення відповідні заяви вже направили в обласну прокуратуру і в облдержадміністрацію. Тепер вирішили просити підтримки у антикорупційного бюро. Підписи під зверненням збиратимуть на 4 локаціях навпроти мерії, біля обладміністрації, обласної прокуратури, а також біля Бабушкінського суду. Завтра там відбудеться слухання стосовно їхнього питання. Ми збираємо акції для того, щоб направити підписи в НАБУ, щоб вони дали правову оцінку происходящим событиям в Дніпропетровську, тобто рішенням горисполкома. Суд уже единожды признал неправомерными эти решения. Ну и после этого горисполком опять ввел, как говорится, опять принял то же самое решение. И вот завтра состоится очередной суд. У Дніпрі пам'ять учасника бойових дій Сергія Шевчука увічнили меморіальною дошкою у формі мапи України. Її розмістили на стіні будинку, де жив боєць. Чоловік воював у гарячих точках Донеччини, загинув 2 роки тому під Макіївкою. Історію сміливого командира бригади, якого посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького, розкаже Анастасія Клімович. На вулиці Клиновій біля житлового будинку номер 1 людно. Тут священники, волонтери та військові. Більшість з них – бійці 25-ї бригади. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять побратима Сергія Шевчука. Чоловік загинув 2 роки тому. На будинку, де він мешкав разом із дружиною, відкривають меморіальну дошку. Сергій Шевчук народився на Львівщині. Там закінчив Академію внутрішніх справ України та згодом переїхав у Дніпро. Чоловік був палким футбольним вболівальником, інтелектуалом та патріотом країни. Його дуже любили сусіди. Він як сусід, і вони взагалі як люди, нормальні, хороші люди, відзивчиві. Взагалі, як тільки, ну, там, або попросить щось, або хтось попросить. І, та я не знаю, таких людей мало. Я говорю, в це час людей мало. Для дружини Ганни він був найдорожчою людиною. Він для мене не те, що якийсь муж, це для мене друг, брат, любимий. Ми дуже близькі були і дуже больно мені тепер вирвати з себе цю частину моєї життя і залишитися так, як зараз. Ганна підтримувала зв'язок з Сергієм усі 5 місяців, поки коханий воював. Бойові товариші згадують, телефонував він дружині чи не щодня, про все розповідав. А ще їх побратим надзвичайно любив справедливість. Люба несправедливість його дуже сильно задівала, він намагався її справити, намагався щось з цим зробити. Я думаю, тому він поїхав на Майдан в своє час, тому він одним із перших пішов разом з нами. Защищать Україну.
Сергій воював у Дебальцевому, Амвросіївці, Краматорську. Чоловік загинув у 31 рік біля селища Нижня Кринка Макіївського району. Він отримав численні осколкові поранення після обстрілів з граду. Разом з ним не стало ще 10 його побратимів. Про Сергія можу сказати те, що от якось так вийшло, що саме в тій роті об'єдналося дуже багато таких світлих, добрих, гарних людей. Вони би зараз дуже багато змогли зробити для нашої країни. Ну, нам залишається тільки підтримувати цей прапор і продовжувати замість них робити те, що не встигли зробити вони. Обратили увагу на форму доски, це неспроста. Іменно таку Сережа нам завіщав Україну. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Сергія Шевчука посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Анастасія Клімович, Андрій Лисенко. Деталі. Вона вижила під обстрілами і зараз бореться з невиліковною хворобою. У 17-річної донеччанки Марини Осуховської розсіяний склероз. Вижити дівчині допоможуть лише дорогі ліки. Якщо їх не приймати вчасно, наслідки незворотні. Однак грошей на медпрепарати в родині немає. Історію продовжать наші журналісти. Марина Осуховська показує те місце, де рік тому ледь не загинула. У той день вона з подругами вирішила піти до крамниці. Магазин з тої сторони йдемо і просто к нам в спину починають летіти снаряди. На її очах руйнувалося рідне селище. Дівчина подумала, це кінець. А вдруг так вийде, що просто домой не прийду. Марина дивом вціліла, але згодом відчула себе зле. Перші ознаки хвороби з'явилися під час гри на піаніно. Стали відніматися руки. Сильно боліла голова. Просто я просипала з неї, засипала з неї. Через кілька місяців лікарі поставили діагноз – розсіяний склероз. Наскільки я знаю, то болезнь лечиться. Тепер необхідно постійно приймати дорогі препарати. Вони затримують розвиток хвороби, інакше – параліч. Але де взяти гроші, Осуховські не знали. Батько дівчинки Віталій – шахтар, інвалід другої групи. Постраждав під час аварії на шахті «Засядька» в 2007 році. Згадує, як під землею розминувся зі смертю на кілька хвилин. Ми доставляли тоді матеріал горноспасателям, коли хотіли достати тих погибших хлопців. І тільки розгрузили матеріал. І видавали вагонетки, і пройшов взрив. Взривна хвиля нам в спину вдарила. А тоді погибло 5 горноспасателів, від яких ми буквально минут 5-10 ушли. Коли дочці терміново знадобилися ліки, Віталій звернувся до свого земляка Ріната Ахметова. Знав, він не відмовить і не помилився. Я ще пам'ятаю, він на стадіоні сказав, що він любить Донецьк. І він допомагає донечанам, всім жителям міста Донецьк. Штаб Ріната Ахметова закупив всі необхідні препарати для лікування даного захворювання, оскільки без них людина не зможе самостійно пересуватися, не зможе жити повноцінним життям, працювати і розвиватися. Адресну допомогу штабу на лікування та проведення операцій отримали 6700 мирних жителів, третина з них – діти. Завдяки своєчасній підтримці хвороба відступила, і Марина повернулася до навчання. Знову почала готувати, щоб потішити батька. Батько та дочка – уболівальники футбольної команди «Шахтар». До війни ходили на всі матчі. Дуже скучаю. Вже хочеться на Донбас-арену. Вони вірять, незабаром приїдуть до стадіону вже не по набори виживання, а на гру улюбленої команди. Юлія Мінчакірова, Данила Кірєєв. Деталі. Сто 14 заходів пройдуть у Дніпрі на День Незалежності. Традиційно його розпочнуть з покладання квітів до пам'ятника Шевченку на Монастирському острові. З 9 ранку на фестивальному причалі відкриється експозиція. На ній представлять родзинки всіх міст і районів області. З 12 і до 9 вечора на сцені фестивального причалу виступатимуть творчі колективи. Також в цей день пройде патріотичний забіг у вишиванках. Для дорослих будуть дистанції у 3,5 кілометрів. Організують траси і для дітей. Забіг проходитиме на проспекті Дмитра Яворницького з 9 до 12 години. Ми на фестивальному причалі плануємо поставити хорошу сцену, екран і пряме включення Києва, на якому во время цього прямого включення ми в прямому ефірі
будем участвовать, смотреть и воспринимать приветствие президента Украины к жителям Украины, поздравления с Днем Независимости, а также прохождение военного парада, посвященного Дню Независимости. Мы предлагаем всем жителям города, начиная от трехлетнего возраста, от самых маленьких и заканчивая до бесконечности, если есть силы, пробежать в честь праздника нашей страны, Дня Независимости, потому что мы считаем, что лучшим подарком не может быть для страны, чем люди здоровые, успешные, счастливые, в вишиванках бегущие. Самобутній актор з народу Дідьо з концертом у Дніпрі. На прес-конференцію прийшов вчасно, як завжди, на позитиві. Журналістам розповів, починав співати на весіллях. З того часу його простонародний репертуар не змінився. Уже 7 років група Дідьо творить в жанрі комедійної антигламурної попси. Їздять хлопці з концертами по Україні на Кадилаку. Кажуть, машина дісталась їм у якості гонорару за виступ в одному мальовничому колгоспі. Відносно Дніпрі. В Дідьо з містом особливі асоціації. У мене навіть колись така пісня була. В Дніпропетровську два пацани приставали до дівчини. Казали, їй хорош мала ламатися. Ну, іде до нас, ми будемо бавитись. Дніпропетровська публіка є дуже проукраїнська. І не стидається того. Дехто колись, ще 2 роки тому, навіть стидалися. Навіть трохи нас стидались, бо ми така проукраїнська група. Любимо Україну. У Дніпрі концерт Дідьо відбудеться завтра, 19 серпня, о 8 вечора у літньому театрі Парка Шевченка. 80-річний житель Дніпра став бронзовим призером чемпіонату світу по веслуванню серед ветеранів. Змагання проходили у Литві. Чоловік займається спортом більшу частину свого життя. Як йому вдалося вибороти перемогу? Секретом свого успіху спортсмен поділився із Валерією Федоренко. Вот это 52-й год. Как видите, заморыш настоящий. Сколько вам там лет? Это тут мне 16 лет. А вот здесь вот? А здесь 80 уже. Більше 60 років Георгій Степанович ходить на байдарці. Спортом почав займатися ще школярем. Спочатку лікарі забороняли йому брати участь у змаганнях через фізичну непідготовленість. Та наполегливість перемогла. Сьогодні чоловік ділиться секретом свого успіху. Движення. А для этого нужно соответствующее питание, соблюдать режим и регулярно тренироваться, зная, что ты к такому-то сроку должен себя подготовить. Тренується чоловік до 5 разів на тиждень. Спеціально для деталей зробив позаплановий вихід на байдарці. Этой байдарочки уже лет 40. Важить байдарка 12 кілограмів, а довжиною вона майже 6 метрів. Головне у плаванні, каже спортсмен, зручне весло. От це весло, наприклад, як воду бросив, воно зайняло положення то, що треба, і ти старт можеш брати. От головне – від'їхати від плота. А це знайомий Георгія Васильєва Григорій Петров. Він також займається веслуванням. Знайомі спортсмени півстоліття. У цьому році виступали у двійці на змаганнях України по греблі. Там стали чемпіонами. Георгій Степанович, ні взирання, ні на вітер, ні на волни. Становиться на старт. І головне, не участвує, а виграє медалі. І дійсно, нагород у Георгія Васильєва багато. Близько 60. Їх загальна вага – 7 кілограмів, зізнається чоловік. Найзнаковіша серед них – медаль із Сіднея, а остання – із Литви. От награди останньої поїздки, от таких от 2 бронзових медалі на дистанції. На дистанції 200 метрів і 2 кілометри. У Литві на чемпіонаті світу по веслуванню серед ветеранів було непросто, зізнається бронзовий призер. Він виступав у двійці. Тут, каже, свої недоліки. Впереді у нас були люди народження 45-го року, 44-го року, 52-го року. Тобто я зі своїм напарником не попадав в їх возрастну групу. І ми ганялися з ними. Поки Георгій Степанович брати участь у світових чемпіонатах не збирається, та й кидати спорт не хоче, каже, змагатиметься в Україні. Валерія Федоренко, Іван Біленко. Деталі. До речі, сьогодні на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро у фіналі веслування на каное переміг український спортсмен Юрій Чебан. Нагадаємо, це вже 2-га золота медаль для нашої збірної.
Завтра, 19 серпня, православні святкують другий спас – яблуневий. За традицією, у цей день люди приходять до церкви, освячують фрукти, мед та воду. За народними прикметами, яблуневий спас – це настання осені. Прийнято вважати, що ночі після спасу стають холоднішими. Готуватись до свята починають вже з сьогоднішньої вечірньої служби. Небеса, тобто Бог і ангели, і святі радіють тоді, коли ми каємося в своїх гріхах і причащаємося. Тому для того, щоб небеса і земля сьогодні раділи це свято, то православні йдуть в храм, сповідаються в своїх гріхах, причащаються, і закріплюючи цю свою духовну фізичну радість, вони освячують ті плоди, які давав Господь, і прикрашають свою трапезу дозволеними в цей день рибою, ікрою і вином. І на цьому випуск завершено. Більше новин на сайті 34.ua. Приємного вечора. Пам'ять про видатного мешканця Миколу Школіпу увічнили у селі Личкове Магдалинівського району. Тут встановили його бюст з меморіальною дошкою. На відкриття приїхав народний депутат Вадим Нестеренко. Надзвичайно приємно нам усім відкривати цей бюст. Я впевнений, що в селі пам'ятають його люди старшого покоління усі. Микола Школіпа – володар 18 нагород. Зробив неоціненний внесок у життя населеного пункту, розповідають його знайомі. Якщо подивитися навкруги, то, мабуть, тут ми не побачимо ні жодного чи будівлі, чи якогось місця, де не приймав участь герой соціалістичної праці Школіпа Микола Васильовича. Я думаю, що сьогодні видатна дата, яка сколихнула все село. Більше 20 років Микола Школіпа очолював місцевий колгосп. Колишні колеги згадують голову як талановитого керівника. Це був лідер, це був стратег, це була людина, яка як візьме ціль, доб'ється всього. Ідею увічнити пам'ять видатного діяча підтримали усі мешканці села Личкове. Бюст встановили напередодні роковин смерті Миколи Школіпи. Фінансово допоміг благодійний фонд «Твій рідний край». Люди, кожен раз, як я відвідую зі своїми проїздами це село, завжди задавали мені питання. Допоможіть, будь ласка, ми маємо таке бажання, таку надію зробити пам'ятник цій великій світлій людині. Тому наш фонд «Твій рідний край» прийняв активну участь в цьому будівництві. Сам пам'ятник виготовила благодійна організація «Твій рідний край» під керівництвом народного депутата України Вадима Григоровича Нестеренка. Я казав, дуже дякуємо їм за те, що вони допомогли. Засновник фонду «Твій рідний край» Вадим Нестеренко подбав не лише про історію села Личкове, а й про його майбутнє. Додатковий подарунок – килими від народного депутата отримав місцевий дитячий садок. В ясільній групі, де найменші діточки, від 2 до 3 років, була дуже холодна підлога. І коври вже дійсно за віком своїм стоптались і зносились так, що ми вже просто вимушені були звернутися за допомогою. Малеча наш тепер буде гратися за любки, тим більше вони такі яскраві, це те, що нам найбільше потрібно.